якщо вас попрошу уявити собі, як може дати на 100 років, так через 20, то, очевидно, хоч картина у кожному буде різна, але буде спільна спільна ознака. Цією ознакою буде високотехнологічна. Тобто електронний суд – це практичний судовий будинок. Питання в тому, що зараз ми стоїмо на порозі впровадження, по суті, майбутньої системи судочинства. Якою вона буде, залежить від кожного з нас. Наскільки глибоко вона буде?